Дев'ятнадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман підсумки». 9 січня, 1412-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Дивіться у цьому випуску. Нові резолюції ООН щодо Криму. Україна вимагатиме допустити моніторингову місію ООН на окупований півострів. Зберегти пам'ятку. Кримські адвокати позиватимуться проти Росії у Міжнародний суд через руйнацію Ханського палацу. Колишній міністр охорони здоров'я окупованого Криму не погоджується з рішенням українського суду. До кінця тижня він оскаржить арешт. Теля на $1 мільйон. У Туреччині народилася тваринка із зіркою та півмісяцем на спині. У новому році Україна подаватиме нові резолюції в ООН щодо анексованого Криму. Представник України у цій міжнародній організації Володимир Єльченко розраховує на допуск моніторингової місії ООН на території анексованого півострова. Якщо таке рішення ухвалять, за словами Єльченка, це стане істотним прогресом, передає «Європейська правда». У попередній резолюції щодо Криму 19 грудня Генеральна асамблея ООН визнала ситуацію у Криму окупацією і міжнародним збройним конфліктом. У тексті також засудила автоматичне надання кримчанам російського громадянства і негативні наслідки для тих, хто відмовився від паспортів держави-окупанта. Я б не хотів зараз розкривати, які там специфіка, яка буде, бо це ще робота, це ще процес. Над цим ми ще працюємо, але якщо вона буде, то це буде десь наприкінці року. Знову ж таки, над чим це знову ситуація з правами людини і деокупація українського півострова. Захистити Ханський палац у Бахчисараї. Кримські адвокати починають кампанію з захисту пам'ятки, яку почала демонтувати окупаційна влада. Адвокат Еміль Курбетдінов заявляє, їхня вимога припинити так звані реставраційні роботи до приїзду в Бахчисарай експертів з ЮНЕСКО. За словами юристів, усі роботи проводять робітники, які не мають відповідного досвіду. Як захищатимуть культурну спадщину, детальніше у сюжеті. Юридичний захист Бахчисарайського заповідника розпочинають кримськотатарські адвокати. Еміль Курбетдінов зазначив, що після отримання відповідних документів правозахисники мають намір вийти на рівень міжнародних інстанцій. Наша команда адвокатів та юристів має намір почати юридичну кампанію по захисту Ханського палацу в Бахчисараї від необґрунтованого посягання на історичну спадщину кримських татар – об'єкт культурної спадщини. Загалом можу відзначити, що в першу чергу ми маємо намір отримати офіційні відповіді від Російської Федерації в ситуації, що склалася. Тим часом громадськість почала протест проти знищення Бахчисарайського Ханського палацу під виглядом його реставрації. У мережі інтернет-користувачі наполягають на припиненні робіт на території колишньої резиденції кримських ханів. Дуже просимо, будь ласка, висловіть свій протест з приводу знищення Бахчисарайського Ханського палацу під виглядом його реставрації на сторінці Бахчисарайський історико-культурний заповідник. Кримські активісти просять користувачів соціальних мереж залишити скаргу на роботу російських реставраторів на сторінці Ханського палацу у Фейсбук. Вони вимагають припинення робіт до приїзду Бахчисарай експертів з ЮНЕСКО. Нам важливий навіть той факт, куди були вивезені демонтовані будівельні матеріали і земля, які фірми виступають підрядниками і хто ініціював і погодив цей демонтаж. Колишній директор Бахчисарайського історико-культурного заповідника Ельміра Аблялімова запевняє, Ханський палац – це єдине, що залишилось у кримських татар, і якщо вони втратять його автентичність, це викоренить історію корінного народу Криму. Якщо ми будемо діяти і те, кто находится непосредственно в Крыму, будут совершать подобные шаги предпринимать к сохранению этого объекта. И то, что будет делаться вне Крыма, я думаю, что это может привести, я очень надеюсь, к тому, что главный корпус будет сохранен. Міністерство культури України звинувачує російську окупаційну владу Криму у руйнуванні головного корпусу Ханського палацу. Тому ми сподіваємося, що найближчим часом ця комісія поїде туди, зокрема в Ханський палац. Бо там просто на виході ситуація, коли, мовляв, Російська Федерація представляє, що йдуть ремонти, ви що ж, ми ж хочемо, мовляв, зберегти, ми хочемо от вам скоро взагалі оновлений палац відкрити. З чим? З бетонними металевими перекриттями.
Активісти запевняють, наразі потрапити на територію реставрації Ханського палацу майже неможливо. Там чергує охорона, а тому перевірити хід виконання робіт досить важко, запевняє кримський громадський діяч Едем Дудаков. Это требование ЮНЕСКО нужно сейчас притворить в жизнь и принять в первую очередь постановление правительства, которое бы повысило бы статус Ханского дворца. И тогда можно будет апеллировать более высокие инстанции. Поэтому нужно использовать те каналы, которые, может быть, дипломатический канал, как я сейчас говорю, и в первую очередь это повысить статус. Підконтрольна Кремлю влада відповідає, що Ханський палац нібито буде відновлено у первісному вигляді. І додали, коли завершать роботи, запросять представників Мінкульту України, так би мовити, на екскурсію. За даними українського відомства, під час так званих реставраційних робіт був пошкоджений розпис 18 століття, а на фасаді будівлі з'явилися тріщини і обвалилась штукатурка. Все через відсутність досвіду робітників, які взялися оновлювати культурну спадщину. Маргарита Потапова, Заман, АТР. За український Крим і припинення війни в Україні, Грузії та Сирії. Спільну паралельну акцію «Флешмоб» напередодні провели активісти у Москві і Чикаго. Докладніше про акцію в сюжеті моїх колег. На вулиці Москви активісти вийшли з плакатами «Зупиніть війну в Сирії, Україні та Грузії», а також терористи не мусульмани Криму, а загарбники з Кремля. Це росіяни, які регулярно виходять на пікети та мітинги з вимогами звільнити політв'язнів, припинити російську агресію в Україні і повернути Крим. Одна з активісток Віра Лаврешина не вперше виходить в Москві на проукраїнські мітинги і неодноразово переслідувалася силовиками та була оштрафована судом за опозиційну діяльність. Мы просим всех, кто нас видит, распространять это видео, присоединяться к антивоенному движению, поскольку мы считаем, что Путин и Асад – это тираны, которые никогда не остановятся сами, будут все время воевать. А они должны предстать перед трибуналом как военные преступники. Спасибо. А в Чикаго учасники акції закликали Росію прибратися з Криму. Також вони вимагають припинити війну в Сирії. Я тут зі своїми друзями з Чикаго. Це другий день гніву через Сирію. Я хочу висловити своє обурення з приводу звірств, які чинить режим Асада, а також режими Іраку і Росії. Вони бомблять школи, шпиталі, мирних жителів. Це варварство, і я його засуджую. Людей закликали сфотографуватися з плакатами «Стоп війні в Сирії» і розмістити світлини на своїй сторінці в соцмережі, щоб привернути увагу світу. Вікторія Блязова, Заман, АТР. Небайдужі мусульмани Туреччини продовжують долучатися до кримського марафону. Громадської ініціативи, в рамках якої збирають гроші монетами для оплати штрафів, накладених на громадських активістів в окупованому Криму. На цей раз гроші збиратимуть для оштрафованих кримських татар за участь в одиночних пікетах, які відбулися торік, 14 жовтня. Фотографії мусульман Туреччини поширили на фейсбук-сторінці Кримської солідарності. Ініціативу під назвою «Кримський марафон» громадські діячі Кримської солідарності започаткували торік улітку. Кошти збирають для кримчан, яким окупаційні суди призначили незаконні штрафи. Також акція має на меті підтримати родини політв'язнів на окупованому півострові. Петро Михайльчевський, який був міністром охорони здоров'я в окупаційному уряді анексованого Криму, оскаржуватиме рішення суду про тримання його під вартою. Як відомо, напередодні Херсонський суд заарештував його на час слідства до 5 лютого. Так званому екс-урядовцю закидають державну зраду. У прокуратурі Автономної Республіки Крим вважають, він сприяв організації незаконного референдуму в Криму в березні 2014-го. Як тривало засідання – у наступному сюжеті. На засідання суду Петро Михайльчевський приїхав із дружиною та 2 адвокатами. Представники прокуратури України в Автономній Республіці Крим просять суд заарештувати Михайльчевського, бо вважають, що він зрадив Україну, працюючи у російській сфері охорони здоров'я на окупованій території. За статтею «Держзрада», яку закидають підозрюваному, м'якішого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, не передбачається. Михайльчевський умисно з метою надання допомоги іноземній державі, а саме Російській Федерації, щодо створення окупаційної влади незаконного апарату державного управління на території Автономної Республіки Крим, добровільно
погодився на пропозицію Російської Федерації, самопроголошених незаконно утворених органів влади Республіки Крим, перейти в незаконно створений орган окупаційної влади на тимчасово окупованій території України. Петро Михальчевський був призначений міністром охорони здоров'я Криму одразу після анексії у березні 2014-го. Утім, на посаді пробув лише кілька місяців. Вже у червні ЗМІ окупованого півострова повідомили, команду так званого міністерства тамтешні правоохоронці підозрюють у корупції та запропонували Михальчевському добровільно піти з посади, що він і зробив. Нині адвокати Михальчевського просять суд не заарештовувати їхнього підзахисного, бо на засідання він приїхав з Києва добровільно, тікати нікуди не збирається, а його робота в окупованому Криму не є державною зрадою. Робота там – це ще не є підтвердження вчинення дій проти держави України. Я звертаю вашу увагу, що Михальчевський не займав на якусь посаду, яка передбачає формування державних органів. Він був лікарем, він виконував свої лікарські обов'язки як в Криму, лікуючи громадян України в першу чергу, бо Крим – це є все ж таки територія України, а також лікує цих людей зараз. І тобто він не змінював свої діяльності, не переховується, працює і живе тут відкрито. За годину суддя зачитує рішення. Обрати відносно Михальчевського Петра Семеновича 11.10.1959 року народження, підозрюваного вчинення злочин, передбачений частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 5 лютого 2018 року включно. Петро Михальчевський рішенням шокований. Это решение мы будем обжаловать. Себя виновным я не считаю. Я сюда вернулся домой осознанно. Никаких противоправных действий во вред суверенитету Украины я не проводил. В референдуме участия не принимал, никоим образом его не организовывал. Петра Михальчевського відправили до СІЗО. Адвокати мають намір оскаржити рішення суду протягом найближчих 5 днів. Євген Кучеров, Заман, АТР. До Криму не пускатимуть дитину, якщо у згоді батьків півострів названий територією Росії. За словами українських прикордонників, вони іноді фіксують випадки, коли, наприклад, у матері, яка їде з дитиною до Криму, є згода батька на виїзд дитини, але у цій згоді Крим названий територією Російської Федерації. У Держприкордонслужбі нагадують, Україна не визнає Крим російським, тому таке формулювання автоматично робить документ недійсним. З цієї ж причини не є дійсною стара згода одного з батьків на виїзд дитини до Російської Федерації, яку намагаються використати під час перетину адмінмежі з Кримом. Фактично це не є дозволом батька виїзду дитини до Криму, розумієте? Досить часто люди це плутають. Доходить до того, що просто вони говорять, а нам нотаріус так сказав, що територія Криму – це є Російською Федерацією. Це не може бути такого, ми не визнаємо це. Президент Петро Порошенко підписав черговий закон щодо Криму та Донбасу. Йдеться про видачу тимчасових дозволів на мовлення у зоні проведення АТО для окупованого півострову і Севастополя та окремих районів Донецької і Луганської областей, а також прикордонних районів України, де поширюються телерадіопрограми держави-агресора. Відповідне повідомлення ширить сайт адміністрації президента. Після початку російської агресії в Україні, зокрема і окупації Криму, Росія припинила мовлення українських ЗМІ на контрольованих нею територіях. Частково відновити мовлення на Крим вдалося завдяки новій телерадіовежі. Її відкрили торік у березні на Херсонщині. У Нацраді з питань телерадіомовлення повідомили, що українське радіомовлення з вишки сягає Судака. У Вишгородському райсуді офіційно повідомили ім'я підозрюваного у вбивстві юристки Ірини Ноздровської. Ним виявився Юрій Ростишанський. Йому зараз обирають запобіжний захід. Перед початком засідання суду адвокати Ірини Ноздровської заявили про навмисне приховування від них матеріалів слідства. Нам не надано жодних матеріалів кримінального розслідування, кримінального провадження, з яким би ми могли як представники ознайомитись. У нас є підстави вважати, що це робиться органами досудового слідства навмисно, щоб від нас приховати якісь деталі. За перебігом судового засідання стежить моя колега Ельвіна Сідбулаєва. Ельвіно, вітаю. Чи вже обрали запобіжний захід?
Зараз ми знаходимося біля Вишгородського райсуду Києва, Київської області, і декілька хвилин тому суддя вже оголосив запобіжний захід щодо Юрія Росошанського. Це 60 діб тримання під вартою. Пропоную послухати суддю. Застосувати до підозрюваного Росошанського Юрія Вікторовича, 1654 року народження, завічно на волі тримання під вартою державної установи Київського слідчого ізолятора Міністерства юстиції України на срок 60 діб без визначення можливості внесення застави на підставі передбаченої частиною 4 статті 183 КПК України. Саме засідання суду розпочалося о 5 годині вечора і пройшло доволі швидко. Прокурори просили найсуворіший запобіжний захід щодо Юрія Росошанського – це тримання під вартою без внесення застави. Мотивуючи це тим, що Росошанський перебуває в неприязних стосунках із родиною, а також він навмисне вбивство є особливо тяжким злочином. Проте було здивовано тим, що адвокат Росошанського не сказав жодного слова, тобто не сказав те, що його клієнт сказав. Адвокат жодного слова не сказав проти того, що його клієнт вбивця. Він лише зазначив, що Росошанський буде співпрацювати з слідством і просить обрати йому запобіжний захід тримання під домашнім арештом. Також сам Росошанський був небагатослівний, свою підозрю визнав, але просить найм'якший запобіжний захід – це особисте зобов'язання або домашній арешт. Пропоную послухати Юрія Росошанського. Подозрением согласен. Тримання під вартою ні. Переживаю за свою семью, за жену, за детей, за внуков. Они переживают за меня. Также я имел возможность слышать угрозы в свой адрес, в адрес моей семьи. Юрію Росошанському 64 роки, він працював водієм і зараз перебував на пенсії. Це вся інформація на даний час. Студія. Дякуємо. Це була Ельвіна Сідбулаєва. Вона перебуває у Вишгородському районному суді, де обрали запобіжний захід Юрію Росошанському. У селищі Демидів на Київщині попрощалися із Іриною Ноздровською, юристкою, яку знайшли мертвою 1 січня. Знайомі та родичі відгукуються про неї як про активістку селища та не вірять, що розслідування буде швидким. З 9 ранку під будинком Ірини Ноздровської збираються люди, щоб вшанувати її пам'ять. До подвір'я загиблої місцеві мешканці несуть квіти. Біля дверей будинку поховальні вінки. На столі портрет загиблої. Сусідка розповідає, що сім'ї правозахисниці погрожували, але за що – не говорить. Батько казав, що погрожували. І Іра казала. Погрози були часто, не тільки від самих тих росошанських, а й від посторонніх людей було. Ірина завжди боролася за справедливість, згадує її знайома Людмила Мартиненко. Ірина була дуже добра, і вона завжди допомагала в біді. Просто в шоці, що так по-звірськи можна вбити за справедливість. 2 сестри загинули. Дуже важко говорити. Ірина Ноздровська зникла безвісти увечері 29 грудня, повертаючись з Києва додому в Демидів. Її тіло виявили у воді місцевої річки 1 січня. Близько сотні людей та декілька десятків автомобілей супроводжували загиблу до місцевого кладовища, де її поховали. Батько вбивці давно їй заявив, що ти плохо кончиш, тому що все, що вона робила, це... У загиблої залишилася 18-річна донька та батьки похилого віку. Віктор Пономарьов, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Справу Ноздровської особисто контролює президент. Він сьогодні зустрівся з керівництвом Нацполіції. За словами Петра Порошенка, вбивство Ноздровської викликало резонанс в українському суспільстві і на міжнародній арені. Президент попросив і надалі його інформувати про перебіг розслідування.
швидке розкриття, причому це є абсолютно ґрунтовне, базуючись на абсолютно доведених доказах, експертизах, свідчить про той надзвичайно високий потенціал, який містить реформована Національна поліція. Як мене проінформували, ви працювали цілодобово для того, щоб вийти на зазначений результат. Теля на мільйон народилося у Туреччині. Телятко із півмісяцем і зіркою на спині з'явилося на світ минулого тижня у північній турецькій провінції Самсун. Господар особливої тваринки каже, готовий розстатися із малим не більш, не менш, як за $1 мільйон. Новину про незвичайно позначеного природою молодого бичка відразу підхопили місцеві та національні ЗМІ. Тож відразу з'явилися охочі купити тваринку. Утім, більше $2000 поки що не пропонують. Півмісяць та зірка є популярними мусульманськими символами, зображеними, зокрема, на турецькому прапорі. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман. Підсумки кримсько-татарської» з Шевкетом Намуталаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Акшам» із Любомиром Ференцем. Будьте з нами!